Ульяні 6 років. Дівчинка родом із Лиману. Через війну проживає в Ужгороді. Вже цього року піде у перший клас, тому вже кілька місяців відвідує експрес-курс із підготовки дітей до школи. Щоб я в школі все знала, і щоб я розвивала свій мозг, могла познайомитись з дітями. Я навчилася писати, рахувати, приклади робити. Що найбільше тобі подобається? Мені найбільше подобається робити приклади. Експрес-курс підготовки дітей «Скоро до школи» розробила за своєю авторською методикою переселенка із Бахмута Оксана Яременко. У курсі об'єднала різні методики – квадрати Нікітіна, методика Монтессорі, математичний геоборд. «Скоро до школи» – це той курс, який допоможе дітям влітку. В них вже є такі набуті знання, але щоб влітку вони не загубилися, їм допомогти з… Знаєте, зі страхом піти до школи, зі страхом чогось не знаю. Можливо, якісь були прогалини, де дитина чогось не знала, не зрозуміла, не спитала, і тому їй лячно йти до школи. Тому був відкрит курс «Скоро до школи». Це саме ті діти, які вже на 1 вересня 2024 року йдуть до школи. Організували експрес-курс із дошкільної підготовки представники міжнародної організації «Благодійний фонд СОС» – дитячі містечка України в Закарпатській області. Діти тут навчаються безкоштовно. Переважно це дошкільнята з родин ВПО. Діти в цьому віці, вони побачили занадто того, чого не повинна бачити дитина. Деякі діти розкриваються, можуть сказати про це, деякі передають свої відчуття внутрішні через малюнки або через колір олівця, який вони беруть. Діти різні. Але в нашому фонді є психологиня, яка за потребою або за нашим наблюдінням, вона або за запитом мами, вона працює з маленькими дітьми. Займається Оксана з дітьми двічі на тиждень. Заняття проводять у двох групах по 6 чоловік. За півтори години діти встигають освоїти різні заняття – читання на швидкість, математику, письмо та логіку. Малеча на уроки проходить із задоволенням. Мені тут подобається, як які у вас завдання тут. Вони дуже розвлікають мозк, щоб він був розумний. Сама ж пані Оксана 17 років пропрацювала вчителькою у рідному Бахмуті. Жінка пережила 3 освітні реформи, а ще уроки онлайн. На моєму віці було 3 реформи. І остання реформа нової української школи мені дуже подобається. Мені дуже подобається те, що ми не потребуємо дітей прям сядь вчись, а ми навчаємось граючись. Тобто вся оця методика, вся ця структура, якою я можу керувати, бо вчитель може змінювати свій план дій на уроці, якщо цього потребує дитина. До роботи підходить відповідально. До кожної дитини намагається знайти індивідуальний підхід. Хоча для самої Оксани робота на новому місці теж є певним викликом. На території мого життя залишились тільки залізні ворота. І по ним я ідентифікувала, що в мене немає куди повернутися. Це тяжко. І, звісно, я сумую не тільки за домом, а за своїм життям. Зараз воно в мене нове. А до всього нового треба звикнути. І зараз в мене такий період, що я знову заводжу нових знайомих, нову роботу. Ну а заняття з дітьми планують продовжити і після 1 вересня, аби допомогти першокласникам адаптуватися і до шкільної програми.